Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибочук. І ми на прямому зв'язку з Ольною Тортишною, керівницею регіонального офісу «Юрій» з Європи у Дніпропетровській області. Я вас вітаю, пані Олено, рада вас чути. Шкода, що не в нашій студії, але сподіваємося, що в наступному році побачимося з вами особисто в студії «Відкритого». Тож, чим жили цього року громади області? Громади області, шановні колеги, жили цього року своєю незламністю, бо ні на день, ні на секунду, ні на хвилину, починаючи з 24 лютого, з дня вторгнення в нашу країну російського агресора, громади не зупиняли свою роботу. Громади працюють і живуть без вихідних. І на сьогодні кожна громада в повній мірі справилася і справляється з тими завданнями воєнного стану, які виникли перед ним по житті, забезпеченню території і по наданню послуг мешканцям. Тому я можу характеризувати одним словом – життя в цьому році наших громад. Незламне життя громад Дніпропетровщини. Скажіть, будь ласочка, які найскладніші виклики стояли або, власне, стоять сьогодні перед громадами? Як громади долають наслідки війни? Пані Анна, мабуть, найскладнішим викликом для громад Дніпропетровщини є ті обстріли, які сьогодні виникають, і для нашого регіону це дійсно такий досить великий виклик, і всі громади, які розташовані поблизу лінії ведення бойових дій або в зоні досяжності цих бойових дій, зазнали дуже великих руйнацій. В нашій області це 10 громад, які віднесені до переліку уражених громад, але не лише вони зазнали таких ударів від підступного ворога. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні під ударом критична цивільна інфраструктура, але все ж таки найбільшим викликом так дійсно стали це ті руйнування, які відбулися на територіях громад, розрушені школи, розрушені лікарні, розрушені газоводи, критичні об'єкти, енергоструктури, що призвело до таких блекаутних ситуацій, екстрених відключень. Але я можу сказати, що саме громади продемонстрували і показали приклад населенню, бо вони організувалися досить швидко. Для мене життя громад в умовах воєнного стану показало силу децентралізації. Раніше цього важко було б навіть сподіватися, щоб так швидко зорганізувалися громади, бо, напевне, вони б чекали вказівки, коли прийде вказівка зверху, щоб виконати ту чи іншу дію. А зараз уже в децентралізованому устрої місцевого розвитку і управління державою ми можемо чітко бачити, наскільки сьогодні місцева влада оптимально швидко шукає вирішення тих чи інших ситуацій. Наразі в кожній громаді діють ті ж самі пункти незламності, які дозволяють мешканцям під час критичних ситуацій підзарядити свої телефони, зігрітися у разі потреби, мати доступ до інтернету, перебути певний час, важкий критичний час, якраз в пункті незламності разом з спеціалістами, отримати допомогу різних спеціалістів. Тому, власне, викликом головним, так, це стали руйнування, які мають місце в інфраструктурі громад. Ну і другий, не менш важливий виклик – це економічні можливості громад, які зараз під час війни суттєво знизилися, суттєво зменшилися. І не лише через там якусь неякісну роботу громад. Ні, ми розуміємо прекрасно, що закрилися певні економічні напрями діяльності, знизилися темпи цих економічних темпів діяльності. Окремі підприємства релокувалися в більш безпечні території для своєї роботи, а відтак податок з їх діяльності перестав надходити до бюджетів територіальних громад. Однак я можу сказати, що знову ж таки громади Дніпропетровщини дуже зважено підійшли до цього напряму роботи. Вони диверсифікували свої бюджети таким чином, щоб максимально видатки спрямовувати на підтримку діяльності власної критичної інфраструктури. А це призвело, звичайно, до зменшення заробітних плат працівників бюджетних установ. Але ж все ж таки виплати здійснюються, виплати регулярні, заборгованості по заробітній платі також
також відсутні. І таким чином громади знову ж таки продемонстрували, що економічний тил – це теж фронт, і вони на ньому перемагають. Згодна з вами, взагалі українська економіка тримається фантастично, про це кажуть всі експерти, і це, перш за все, завдяки людям, нам з вами. Пані Олена, скажіть, будь ласка, як програма «Юліт» допомагає громадянам країни в час війни, і які нові напрямки, власне, в своїй роботі обрала програма і регіональний офіс? Програма «Юліт з Європою» не зупиняла свою діяльність під час війни ні на день. І ми працювали і в лютому, і в березні, і в квітні, і в травні, і в червні. Тобто у нас не було перерви. У нас, так як і в органах місцевого самоврядування, не було вихідних, особливо на початку. Ми намагалися кожен свій день, всі свої знання використати для того, щоб допомогти органам місцевого самоврядування, роз'яснити зміни в законодавстві, якого було дуже багато. І в нас продовжує змінюватися законодавство, максимально адаптуючись до сьогоднішніх умов воєнного стану і змінюючи пріоритети держави, насамперед безпекові, оборонні, мобілізаційні. Тому, надаючи допомогу роз'ясненням, ми провели дуже велику кількість інформаційних сесій, консультацій для органів місцевого самоврядування. А власне, програма «Юліт з Європою» також диверсифікувала свою роботу. Тепер в рамках нашої програми створені великі такі глобальні робочі групи, які тематично вивчають конкретну тематику, наприклад, продовольчу безпеку, або питання загальної безпеки в громади, або питання діяльності органів місцевого самоврядування в умовах воєнного часу, або кадрове забезпечення органів місцевого самоврядування в умовах воєнного часу, або фінансові питання в умовах воєнного часу. Ну, наприклад, питання волонтерства також дуже актуальне, питання організації роботи з внутрішньо переміщеними особами. І я можу навести ще перелік цих робочих груп, які сьогодні об'єднали фахівців з усіх областей країни і, власне, ну, з наших регіональних офісів, власне, ці робочі групи формують такий цілий пласт допомоги нашим громадам, але не лише навчальними заходами ми можемо сьогодні вирізнитися і, ну, прозвітувати про нашу допомогу громадам. Насамперед, це була і допомога технічна, яку ми передали 300 громадам нашої України, це різна кількість громад в різних областей, але це були найпотребуючі громади, ті громади, які зазнали уражень, або ті громади, які прийняли велику кількість внутрішньо переміщених осіб. І ця допомога технічно стосувалася передачі громадам генераторів, передачі громадам автономних освітлювачів, різноманітної техніки для відновлення пошкодженої інфраструктури, в тому числі транспорту, ну, наприклад, такі міні-екскаватори, бобкати, які передані були нашим ураженим громадам, які допомагали їм розчищати ті завали, які виникали під час після ракетних обстрілів, після руйнувань інфраструктури, будинків, об'єктів тощо. І от, власне, ця допомога, на мій погляд, стала таким базовим резервом громад влітку, який от сьогодні досить став потрібний. І коли я читаю інформації в соціальних мережах від наших громад, я чітко бачу, що наша допомога вся цільовим образом використовується громадами. Бо навіть ті ж самі пункти незламності сьогодні оснащені генераторами «Юліт». Ну і я іноді, навіть дивлячись на це, роблю таке порівняння – «Юлідерські пункти незламності». Тобто ми допомогли громадам оснастити свою таку рятівну інфраструктуру. Чи триває наразі також закупка генераторів, власне? Адже це наразі для громад питання номер один. Ну, наскільки ми знаємо, наскільки ми поінформовані, то на рівні держави сьогодні здійснюються такі заходи, і дуже багато країн сьогодні допомагають Україні в передачі таких альтернативних засобів енергопостачання. Ну і я можу сказати вам, що громади і, власне, самі сьогодні почали за власний кошт закуповувати такі засоби, тому що, і це не відбулося не лише сьогодні, от прийшла весна чи зима, вибачте, і вони почали це закупати.
Ні, це робилося планомірно і продовж літньо-осіннього періоду громади планували і придбавали такі засоби. І, власне, сьогодні навіть дуже багато грантових програм відкрито, які постачають таку допомогу. Наприклад, я можу привести, по нашій Дніпропетровській області досить активно працює програма GIZ, яка надає громадам підтримку в розбудові соціальних послуг. І от буквально нещодавно з великим задоволенням прочитала, що громади, учасники цього проекту, тобто ті, які виграли конкурс, отримали не просто такі локальні генератори, а отримали великі генератори, які допоможуть їм забезпечити електропостачанням цілі великі об'єкти, такі як лікарні, такі як школи, такі як дитячі садочки. Тобто отримують громади і великої потужності такі генератори. І це дуже добре. Партнерів і друзів в Україні більше з кожним днем. Це справді дуже мотивує і підтримує нас. Якщо говорити про плани на наступний рік? Планів на наступний рік дуже багато. Ми їх вже формуємо. Формуємо спільно з громадами, формуємо для громад. Ну і, власне, серед планів пріоритетом є розбудова саме безпекового середовища в громадах. Тому що вже в цьому році, наприклад, ми з громадами розробили ряд конкретних кроків, які допоможуть їм стати сильнішими в наступному році. Приведу лише один приклад. Покровська селищна громада приймала участь у реалізації проєкту, який супроводжує програмою «Лід з Європою» щодо розробки програм продовольчої безпеки. Так от, у наступному році саме ця громада, яка розробила свою програму продовольчої безпеки на основі рекомендацій програми «Юліт з Європою», затвердила на сесії цю програму, отримує фінансування заходів своєї програми. І вони за сприяння програми «Юліт з Європою» створять і побудують у себе в громаді логістичний центр збереження, охолодження і фасування продовольчої продукції. Фактично цей логістичний центр стане для них їхнім продовольчим резервом, тобто тією структурою, яка буде системно, а не хаотично, в процедурах чітко затверджених, працювати над формуванням продовольчого резерву громади і забезпечення продуктами харчування усіх потребуючих мешканців, хто не зможе сам собі це забезпечити. Також цей центр буде працювати як допоміжний на основі міжмуніципального співробітництва, допомагаючи громадам сусіднім, таким як Великомихайлівська, Маломихайлівська, нашої області. І навіть покровчани планують допомогти Гуляйпільській громаді Запорізької області в тому випадку, якщо вони потребуватимуть такої допомоги. Тобто це один з прикладів тієї допомоги, яку надаємо ми, і тих планів, які вже в наступному році будуть впроваджуватися в громадах не лише як навчальний продукт, але вже й як такі об'єктові речі, як частина інфраструктури, особливо безпекової інфраструктури, яка буде допомагати життєзабезпеченню наших територіальних громад. Зрозуміло, дякую вам за інформацію. І наостанок, так, це наш з вами крайній ефір цього року. Ваші побажання громадам Дніпропетровщини та України і взагалом українцям. Зараз йдуть Різдвяні свята, і Софіївська територіальна громада нашої області ініціювала марафон з різдвяною зіркою до перемоги. Тож я хочу запросити Дніпропетровщину до цього марафону. Він дуже простий, він проходить під хештегом «Різдвяна зірка Софіївка», але тема його – з різдвяною зіркою до перемоги. Тому я хочу побажати усім нам переможного 2023 року. І миру, який сьогодні дуже бажаний не лише для нашої країни. Україна стала оплотом миру для всього світу. Тому я бажаю миру з перемогою. І хай 2023 рік стане роком відбудови європейської, потужної і успішної України. Я вірю, що так буде. Клас. Обов'язково так буде. Ми сильні, ми вільні, ми впораємося, адже ми боремося.
Дякую вам. Я нагадую, що ми спілкувалися з Оленою Тертишною, керівницею регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області, про те, як же цього року жили громади Дніпропетровщини, а громади, власне, фантастично не просто тримаються, а й тримають тили, що допомагають захисникам, допомагають переселенцям і, так би мовити, наближають нашу перемогу своєю боротьбою та, так би мовити, злагодженістю. Дякую вам. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».